З ким? З властю. Правильно робите. Тому ну, правильно робите. А результату то нема. Нема ніякого результату. І ніхто не запише. Приїжджає редакція, там, Совєтська Білорусія покликав. Ну. Давай з ним знімають. Ти знімай на землю, якого пасовиську. Почому вички ходять? І з 17-го года пишу заявлення кожен год. Совєтська земля, є земля. Він її віддав колхозові. А людям не дає нічого. А люди хочуть, землю не дає. Не дає все, ну, там син з землею займається з тим. А у вас господарка ж велика, бачу, трактор ну, має. Железо... Господарка була, поки між хазяйка була, то, то цікаво було. Робили все время там клубнику і тепліцями займалися. Ну, теж війна була, але все-таки при комуністах ще можна було добитись справедливості. Зараз нікого не. Нічого, просто. А ну, які села не занедбані, я дивлюся. Нема людей, повмирали всі. Де тут у нас? Скрізь так, по селах, тільки да, у вас. Повмирали і повибиралися. Повибиралися. Хто буде жити? А не, як тут жити може? Тут да, невозможно жити, не, нема треба, нічого. Треба тримати корову, треба ходити по гумні. No. Треба тримати овечки, як хочеш в селі жити. Ну, бо то ж не житель, як він нічого не тримає, тут в селі живе і в Європі їздить. Бо далі. Зараз всі на Європі живуть, ніхто не хоче. Зараз нічого. Всі перейшли, навіть от і наші діти, вже мало хто. Я все время старався, що не учив їх. Думав, ну, щоб навчити тако робити, щоб вони були трудолюбиві. А і трудолюбивий чоловік, він завжди проживе, він не шукає легшого, як є, так він живе. В селі родився, на хуторі ми жили от все время. Хату... І втикати не буде нікуди, йому тут така роботи хватить. І тут виживе, правда, я буду робити. Виживе, а що ж тому чоловікові треба? Значить, то ж, одягнутися нема коли, в чистому їватись таку в неділю, помиєшся і одягнешся. Ну. І то ще й не було важмитися, то вже я отако, що на старость зробив, ванну, все, а то ж в Балії милися. А, в Балії, то, да, всі так були. І от така наша життя. І от зараз, 17-го года, кожен год пишу заявлення, і пройшов райсполком, обісполком, замістителю всіх, до председателя не пускають. Не можна попасти. О, давай, я ж буду хочу. Народні избранники, не дойти до його, не добратися. Вот така наша життя, понимаєте. А тримаю овечки, розвелося. Мне його дітей. А скільки у вас дітей? П'ятеро? П'ятеро дітей, так. Ну, а тут, а там побільшало ще більш. 30 внуків стало. У вас вже 30? Да. Ой-ой-ой. І вже давно було 78 правнуків. Ай-яй-яй-яй. Понимаєте? То ну, їх не запам'ятали, мусить, навіть всіх? Зараз вже правнуку навіть і не інтересуюся, як звати, бо забуваюся. То вже і не знаю. То ви багатий дід, багатий прадід. Ну, то багатий, ну, але всі так живуть, що нема коли. От дідові треба помогти, а вони зайняті. Я не то, що там лежить десь там на озері, віддихає, гуляє. Ну, то строїться, то тоє, ну, всі зайняті, як мурашки. Я довольний і тим. Хоч деколи приїдуть, да, трошки? Ну, вони то ж приїжджають от сюди, тут вони, от там, син живе той, ошовіте буде. Ну, так. І от так, така життя, понімаєте, і не пробиваємо стіна. Значить, я пишу заявлення, прошу виділити із земель сільсполкома, согласно закону, 3 гектари землі. Отказать. Не дають. Колхоз пише, бідний колхоз, присоєднили другого колхозу, ще земля заростає своя. Колхоз пише, йому дають на год, продляють на год. Ще не вспів той договор кончити, вже він знов пише, продліть. Ну, а ти землі колхоз обробляє, чи вони заростають? Ну, тою, що я прошу, да, обробляє, ну. Тою, що я. Ну. Що, ну, вона сільсовєтська, іменно вона людям предоставлена, щоб... Ну, нікому вже ж не треба, ніхто не хоче тієї землі. І от так не то є. Ну, то, що ви... у вас так, ви так ще жвавий, дивлюся, на трактор сіли, її робите, желіза стільки всього, господарка така. Овочки тримаєте в такому віці, да, такий вік маєте. 70 голов.
70? Ой-ой-ой. Ну, як ви справляєтеся з тим хазяйством? Шкода, о, зараз випустив там, хотів трошки попасти, а вони ж, то що овечка... Ліза скрізь. І вона ж, да, ліза скрізь. І пастуха порвали, електропастух, знаєте, ну, проволоку порвали. І от так. Ну, і віте, знаєте, що от якось, як ворушишся, не чуєш болі, не чуєш... Ні. Яка хвороба вроді не чіпляється. Да. Або так лягли, склекли би, правда? Я собі... Кажу, лягче на лишко, склекнути можна. Ну так, то там лягаю, буває, що там, ну, але не кожен раз. Ні-ні, я не в тому смислі, я кажу, як тако нічого не робити, то склекнеш. Да, я дою. Движення – то жизнь, розворушиться якось, все, вроді нічого, на трактори виїдеш. Ну, так... в такому віці, що на трактори їздити молодці, звісно, дай Боже вам здоров'я. Ну, ще косілка, осіну, там, все твоє. Ви на старіший, на старіший чоловік тут в селі? Ну, тут, ну, ще є, ну, вже повибиралися, ще є старіші жінки, ну, в городі вже вони Поїхали туди, ясно. Ну, вже до дітей. Все цікаво, як Орлянка, ви не відаєте, як раніше називалася, ні? Ви родилися така, народилися в Орлянці? Я родився в Возниці. А, в Возниці. Як вона називалась, не відаєте, ні, раніше? Ну... Чорт я відаю. А Возниця як? Візниця називалась колись? Так, так. Візниця? Ну, Візниця по-своєму називалася. По-вашому, Візниця. А так, Возниця, ну... От я, місце рождення моє в Возниці, батько був з Возниці, а мати отсюда, от, на хуторі там жили, в лісі. Колись все села такого не було. Скрізь все кажуть, що на хуторах. На хуторах жили, так, люди? В основному. Ну, не всі на хуторах. На мені його було. Ну, хуторов много було. Ну. Угу. Тут в нас 2 кілометри. Хутор Широкої називався. Значить, у нас було 2 хати. Дід, дядько. В тої одної хати жили, а в другої ми вже 2 хати було. І там ще 2 хати, 3 хати, 5 хат через кілометр. А в вашій сім'ї колись, мені дітей було? Вас 5, а батько ваш скільки? Це в мене 5, а в нас було 9. 9, ой-ой-ой, бачите, такі сім'ї великі були. Ну. Все в час війни, то і що ж. Як справлялися? Не було такого, що голодували, ні? Як після війни? Ну, мене голодували, були оборвані, ну, не помити, не грязні, але... Все время старалися батько в ліс, мати ягоди, в ліс, в Брест, купляли харчування, туди ягоди, назад харчування, хліб. Тоді ж і хліба не можна було взяти. Питайся, да, питайся. Слухайте, де церква ваша була, церква, де приходили? Церква в Возниці. Ну. Ні, а з того села куди ходили? Возниця. Возниця? Возниця, так. Да. Ото зробили там потім... А як у вас мова тут така сама, як в Возниці, чи там інакше? Іначе. У нас кажуть там на коня, конь, лошадь. Ну, кінь. У нас кажуть кунь. Конь. В Возниці? Да. А тут? А там кажуть кінь. Тут? Тут кунь. А тут кунь, там кінь. Кінь, а там кінь. У нас теж кінь казали. Казали вун, вуз, да? Вот. Да, да, да. Ага, да. Так, добре. А там мусить вже в Возниці віз. Да. Отаке. Ну, кожному село своє таке буде. Так, да, своя мова ні, своя. То Бродятін ходив теж в Возницю, да? В церкву. Так, да, так. Да, да. То далеко так. Церква. Ближче то... нема ніде. Ближче нема ніде. Ні. Нема в Возниці. Так. Щоб питатися таке цікаве. Я ще про господарку таку. Ви, наприклад, як було у вас 9 дітей, у вас було і кони були, і бидло було, все було? Кони, скотина, свини, отакоє хазяйство своє тримали, все своє їли. Земля була, ні, у вас землі не було на собі? Землі нема, вже як ми тут то прийшли, батько оженився, значить, то є з матерею, но. І то при Польщі ще було, ага. Значить, і вже прийшли совєти, землю позабирали в людей, колхози організували, вже обрізали землю, в нас там, то просто по самий ганок от, на хуторі. Просто приїхали люди з коньми, от ці орлянські люди, бригадір приїхав, і по самі ступеньки. По самий ганок відрізали. По самий ганок відрізали, не дали землю, значить. Ой, і в колхоз батько не вступав. Ми не вступали в колхозі. Нічого за того не було, ні?
А? Нічого за того не було. Ну, налоги. А в мене, в нас то кажуть, дід, забрали і бидло за те, що не хотів в колхоз вступати. Бидло забрали, кони забрали, тому що було 18 дітей. Ну, то бидло забирали, чи вступати в колхоз, то забирали її. Так і так забирали. Кони, хамута, ворчика, все ж забирали. І вас теж так само? Так само. Геть забрали? Так, все забрали, все на колхозному дворі вішали, хамути, все то є, що я пам'ятаю. А от скажи, ти в війну село палили? Чи не палили? Палили. Горіло от горіло, так. Да. Ну, столиця хати, от. От там. То німці спалили, чи хто? Ну, я відповідаю. Чи там, чи партизани, чи бульбаші? Туди? Ну, сіть, щоб ближче було добре. Ні, мадяри, мусить, мадяри. Мадяри палили? Мадяри палили, так. І що тут ті мадяри дороги охороняли, чи от як то казали? Ну, я не... Не знаєте. Я того не... А як у вас кажуть, от ціта хата, чи сяя хата? Сяя хата. Сяя, так? Да? Сяя. Угу. Цього чоловіка, так? Да? Угу. Добре. А знаєте, от такі капелюши робили? Чи робили у вас соломи? Плили. Що то? Ну, у нас в нашому селі, мені кажуть, тим не займалися. Ну. А от не було чого носити на ногах, то по столи, а ще були такі, знаєте, шкуряки, може, у вас сказали там, що... Гумови. Гумовці. Вже як пошлати покришки, то вже гумови такі робили. А з дерева не робили такі... Колодки такі. Ну, то просто такі вже навіть пізніше, після, дерев'яні такі, ну, шльопанці такі. А як вони називались? Не знаю. Трепи не казали на їх? Так, да, тут от мій колега ходив, він 42-го року був, то все він такі ходив. Ну, але то вже він взрослим був, просто так. У столах не ходили? Ходили. Тоже ще ходили? Ну, а як же, бодай, ну. В столах, ну. Дай Боже. Так. То ви, діти малеї, мусить, в постолах і були все час? Малеї, кажу, діти, і були в 60-ті, 50-ті роки? Ні, вже я в постолах не ходив. А от щодо тих постолів, то волоки такі робили, да, щоб прив'язувати? Робили волоки, так. І їх, ну, їх вили як вирьовку, да, і якимись такими приспособленнями були, отакі його, і один кінець, і так якось крутить він. Там якось не один кінець. А, ну, два. Така крутілочка, а там така досочка, і ті нитки закладаються, три приблизно, і ту досочку крутиш, і ті нитки всі крутяться, і вони... А, то вже то якась така професіональна. Це вирівку. Бо я бачив таке, що от як П, як буква П, і він якось прив'язує той дід, і так крутить, отак викручує, і просто... Нема там ніякого механізму, а така, ну ладно, таке старое. Так, знаєте, а от може спомніти, як то на Роздво, да? На Роздво ставили там блюда, постне блюда готовили, да? І от під свято. Ну, ми, наша сім'я таким не то є. Не займалася. Угу. І в церкву теж не ходила. Угу. Вони були віруючі, от. Так як в Мідної, Віднянська церква. Да. Ну, євангельські християні. Ага. Ваші, да? Да, батьки? Да. То вже вони колядок не співали, да, таких? Ну ні, ходили люди, ходили там, колядували, довго все время там на тоє. Угу. Ну, ваше село Баптістське, так вважається? А? Ваша Орлянка Баптістське село? Ні. Не Баптістське. Тільки наша сім'я, от батько і Баптісти мати, були, так. Да. А так нема нікого вже баптисту тут в селі? Нема. Нікого. Бо казали, що Сорлянка то баптисти тут така? Ні. Мені так в Бродяті не сказали. То є. Ну так, що многодітна сім'я, там, то в роді то є. Так вже називають там. Ну колядку ви не пам'ятаєте такою, як коляди робили, колядували? Ну ні, ну ходили, пам'ятаю, що ходили. Щедрували, чи на щедруху, чи на коляду. Так, да, там то є. Ходили, приходили з других сел навіть. Така звізда носили. Ну так. Ага, і що вона крутилася там, чи внутрі крутилася? Може? Ну я не то тільки розказував. Ага. А от як то робили проводи в армію? Провожали? Тож збирались там в хаті, да, і щось співали?
Не можу нічого про це сказати. Добре, ну в армії вас теж призивали? Призвали? Да. Баптистів теж призивали? Ну, без різниці, що вони баптисти. Бо казали, що не всіх баптистів в армію брали. Таке було. Брали всіх, ну там неізвісно було. От я сам служив. Я 11 місяців служив. А ще я кажу про те, що як сім'я велика була, вас там було, наприклад, 10 дітей, ну, то в армії не брали, казали, таке було таке баптисту. Чи ні? Не чув я такого. То в дуричах так казали люди. В дуричах так казали люди. Що таке було? Ну, може так. В нас не то є. Мене брали, от я був до армії женився і родився один ребенок. І була беременним вторий, бо в мене в 61-му году один родився, в 62-му той, що віти були, в 62-му і 63-му дочка. Кожен год діти були. Ребенок, да, був. І була беременна вторим. І пішла до того, як вже мене призивали, пішла до врачу, справку дайте. Щоб не даєм, даєм таку справку, як родиться вторий ребенок. Вам зараз 83, так? Ну, 6 декабря буде. А, буде, ну то ж 83 вже, так, такого віці. То ви якраз вважаєте, що в війну і родилися десь так? Ну, то є, 40... Який то год був? 40-й був, ну в кінці декабря. Ну, перед війною саме. Ну, перед війною. А як ви вижили? Німці носили мене на руках, годили, шоколади, вгощали шоколадами. А хто вам таке казав? А, батько. Батько, мати. Що німці гойдали даже до тіка? Да, приїхали все по подвор'ях, кони поставили, возниці це було. Ага. От там, де церква. Ну так, так. Значить, і носили мене на шоколади, клеїни, вдома в мене є такий там, об'ясняли один, каже, рвали з рук. Нічого собі. На тоє. Гущали шоколадками, все, так батько розказував з матерію. А і тут в тоє время... Бахнув снаряд, коло церкви розорвався, кони їх не побили, а кони по подвор'ї мились, брилися по хатах в нас, от нічого ніхто не... Не грабив, не бивали нікого, а? Не бивали людей нічого в Геозі. Нічого, це перше, як тільки перше прийшли. Саме перше. Да. А вже як, тобто, розорвався снаряд з лісу, вже наші, русські, до тієї церкви там бахнув снаряд. І вже кажуть, швиргутали, збиратися. А хто стріляв, невідомо, чи то німці, чи то... Ні, наші стріляли. З нашої сторони. Там, як на Богуславку їхати, там на горі... Партизани. Пушка стояла. Там, ясно, так. Ясно. Да. Наші стріляли. То не наші, а совєти, коротше, стріляли. Совєти, так. Совєти, да, стріляли, да, ясно. Да. Совєти, ну наші, ну то ж. Ну то, совєти, кажуть, наші, а ми хіба наші були? Ну, і не ну наші, люди наші були. Наші люди все. Наші, так. Да. А стріляв хто там? В наших не було ні війська, нічого, в наших людей. Тож воно так і тоді було, і тепіро так само, так на Україні. Добре, а в війну вашу Орлянку не вельми попалили, ні? Наші Солтусон, де був, от зараз мені ту землю дали, о, рядом жив через дорогу, от, де я живу, то хороший Солтус у нас був, і вже потім його партизани забрали і вели, то все село вийшло його захищати, і десь там за селом, каже, відпустили. Не забили таке, да. Його, ні, він потім втік з німцями. Ага, пішов з німцями. Сім'я осталась тут, була, а його не... А в Гвізниці теж село втрималось, чи попалили теж сім'ю? Не знаю. Не відаєте? Не знаю. А от скажіть, от у вас овочки є. Може, пам'ятаєте, як то ткали сукно робили? Ткали сукно, послемняли, знаєте так? Батько робив, батько вмів робити валянки, катав валянки. От. А так, латухи робили, латухи там, чи пінджаки, то сукно ткали? Ну, в нас, ми тим не займалися. Не ткали ніць? Нічого не то є. Ні, ткати ткали там такое, все то є. Все, одежу, сорочки, льон, все то є, ткали, прали. У вас не залишилось сорочок? Ні. Нема чека, ні. А вони, ну, просто були такі прості, чи вишивані, чи виткані, може? Ну, всякі були, хто вишивав, ще їх. Ткали дивани такі, там,
Пускали. Ну, добре, на базар чи на ринок до Береця їздили люди, тако, як мали свій товар? Ну, так, возили, скотину возили, коньом їздили. А як, тут така дорога на прыжки була, як ви їздили? На прыжки дорога. Через Роматово то? Ні, через Роматово то круг, ага. Через Кам'яну. Через Кам'яну їздили? Через Кам'яну. Ну. Віде, їздили коли? Їздили, я знаю, де Кам'яну. Ото в Кам'яну, зараз в Кам'яну, і моя дочка живе зараз. Ага. Тоже скотину тримає. А може до железної дороги проїжджали, теж була, що так? А там ну, станція? Ото, ото до железної дороги їдемо, до железної дороги, до, як на Закрутін. Угу. Закрутін станція. Я знаю, так, там ну, дерево все складає, там, да, і лісовозчики. Да. Ну, ну. Лісобози їздять. Ну. Ну, а то лівіє їдемо. Угу. Ще є таке було таке село Ховстиново. Не, нічого таке, бачите. А є воно на мапі, нема? Як-як? На мапі, кажу, є воно, тоє село? Ні. Нема. Що то таке нема? На карті є таке? Нема. Не знаю, я не знаю. У нас не карта казала, мапа нас казала все час. Ага. Ну-ну. То зараз ще в мене син сьогодні поїхав двома тракторами туди, ділянку там ріжуть, ага. То в тому Ховстинове. От на Ховстиново сама ближча дорога в нас. Ага. От ми їхали конем вже на Ховстиново. Там бруди, і виїжджали там, де ті танкетки стоять за прилуками. Ага, на тому полігоні, на полігоні там, недалеко коло полігона, так? Так, да, от там ми виїжджали вже на асфальт, на шосу. На шосу, там асфальту да. Не було. У ньому то так їздили. Добре, ще цікавить мене таке, колись тут Гвізниця, нього полів було, чи зараз більш полів розгорене, чи раніше більш полів було, а було зараз лісом засаджено? Ну, полів було по тому, по такому полі більш, але болото ж було мниго. Мниго, болото. Болота, болота були, понімаєте? То повсушувало. Тут таке у вас високе місце, вроді нема де болота. Ні, теж болото, все було вода, отут тільки за мене канава йде. Добре, ще дороги, ви пам'ятаєте, дороги ще, може, за Польщею давним-давно робили, так? Ну, ще я пам'ятаю, ще при моїй пам'яті ми на хуторі жили, то ще був шарварок. Розміряли на сім'ю, кожному там по скільки метри купати, рови викопували. І робили дорогу, так? Робили дорогу, так. Да. Шарварок такий називався. От, нас фольварок, а вас шарварок. Ну-ну. А? Нас вас... фольварки казали. Фольварки? Фольварок робили, а ваш шарварок, шарварки. Ну то саме, похоже. А толока що таке, знаєте? А? Толока. Ні. Що то всі робили там комусь, там, як то... Може, баба, яка живе, нема мужика там, чи сама, то й збирались, люди допомагали, якби такою робили. Ну, то ж ходили такі його, якісь безробітні приходили. А от сюди, розкажіть, може, пам'ятаєте, як після війни ходили слепці, чи старці, старцювали? Ходили, ну. І з чим, може, з лірами ходили, от такою, що крутить там, і співали набожних пісень? Ні, такі просто ходили, то помню, що ходили, ну рідко, але ходили. Угу. Збурери там був, він все время так ходив, збурери в селі. І знову, ще повернуся до тих партизанів, вони як тут така до людей відносилися? Кажуть, що ніякотрі були, їх кожушниками називали, ну, що грабили, ходили, таке було навіть. Ну як відносилися, отут мене через дорогу... Сусід хата була жив. От вони жили на хуторі з нами там, два брати, Максим і той. Ну і на хуторі були, і там йшли німці. Ну але тут таке, що хто я знає, совєти не люблять, щоб хто я розказував. А ви розкажіть, нічого страшного, то, не, ну, то страшне, для себе станеться. Хто я знає, страшне воно. Все. Вам вже нема чого боятися, ви ще... Ні, боятися то нема, але я, не, ето я ж розказую тільки... я не очевидець, я того не бачив. То, що чули. То, вже, то, що чули. Розказували діти тих, ну, я тих батьків, то замучили партизани того Максима, брата. Значить, його. Йшли німці зимою, снігом, от про те і по столові те говорили. Mm-hmm. Німці пройшли, їх не було нікого вдома, вони ховалися по лісі. Приходять додому вже, сліди з коньми, з усім. А що ж таке, хто то йшов, а то йшли німці. Чи німці, чи там мадяри, ну,
не знаю, хто йшли. Давай, ну пійдемо, два брати, пійдемо, побачимо, що таке. О. І по тих слідах їхніх пішли, куди вони пішли. Пройшли то є. Після того приходять партизани, находять, а, сліди, підв'язані калоші, шнурок, близько, там, туди йшли сліди, назад сліди їхні, приходять до їх, за того Максима, і пішли катувати. Ти Віти проводили німців, і от його замучили. Забили. Да, забили. І беруть другого, от этого сусіда вже, беруть другого, і сюди до хати в Орлянку приводять, і того давай лупсувати. І тут приходить Орлянський. Віте, що робите? Партизан Орлянський, от, Данило. Угу. Костючик такий, от, на той. Віте, що той? А ну, куди, Лукаш? Віте, що таке? Вон проводив. І от вони його зберігли. І от він часто споминав, що Данило мені, мене не було б, Ваня. Мені так каже, не, мене не було б. Не родився б. Данило мене спас. Угу. Значить, Костючик. Костючик і Рогозняків, Мніга Костючиков теж, фамілія така. Були партизанами? Ні, в людей Мніга Костючиков там, Рогозняків. Є. І зараз люди живуть, вони такі, угу, теж. От такі діла. Ну, ясно. Ще в Білорусі ти чув, що там, ви кажете кунь, yeah, а там казали куняга, думаю, слово таке саме. Куняга то кунь, так само, кінь. В нас казали кінь, кунь не казали. Ну, так, да. Як де хто? Yeah. В кожному селі. No. Цікаво, да? Ні, я знаю, що в Радиші так кажуть кунь, там Радиш, Новлісся. Ну, то так далековато від вас. Чого далековато? 10 кілометрів отсюда напрочки. Та не так додалеко. Радиш? Ну. Це ж недалеко. Присовідний. До Гвоздиці скільки? Кілометрів 5, мусить, максимум буде отсюда. Так у нас пружків ото зараз у просторі, як то 3-4, куди, да? Через Язвин, то більш немає як 5. Я в школу ходив у Гвоздицю. На пружки? Пеша ходили так, да? Так, пеша ходили, ну. Ой-ой-ой. Зимою, банку таку, лучини, дров, йдемо. Щоб видно було, де як пройти по корчах, ну, а у вас тут школа була ще? Школа була, от там. Ну, мусить мали, там 8 літ чи 4 класи? 4 класи. 4 класи. А в Бродятині теж була? Там для Бродятин 7. 7 було. А в Гвоздиці вже середня школа була? Да. Ага. Ну, ви школу закончили все, так? До 10, до 10 класів? 5. 5 тільки дочились? 5 кончив і не пішов. Вчилися десь, колись пішли? А? Вчитися, кажу, кудись пішли? Нікуди, ніякі особи. Школи і сразу робити, все, робити? Сразу робити. Колхоза мусить, да? І поперед, загнав. Сразу не в колхозі, сразу пішов смолу тягнув, ліс різали. Там озовгозне річ в нього було, теж дівчата робили, вибирали. Каніфоль тою робили, да? А? Каніфоль тою робили, тягли. Каніфоль. Я не знаю, що там з її робили. Ну, скіпідар з її робили. Не тягли, знаю, що робили, але ми її заготовляли. Різали, надрізали, різали, настикала. Надрізали, баби вибирали. От то в Дубраві я бачив, колись так люди робили. Тож ну, при Совєтах ще їздив. Дубрави, там Дімчук, Петя там довго робив. А на прочки до Дубрава є дороги? До Дубрави чи нема так? Є, ми його там навіть просто з хутора дорога є. Тільки там перед Дубровою вже було то кусок, так, то є. Треба переходити. Ну, ясненько. Ну, вроді так попиталися, інтересно було, да? Бачите, як люди старіших. Ну, то що там інтересно? Я ж не з тих старіших, розумієте, що ж. Я вже у війни не пам'ятаю нічого. Ну, а вже нема людей старіших, і так, добре. Добре, вам дякую велике. Дякуємо, ну, що послухати. Що, дякую. Дай Боже вам здоров'ячка. Все, да. Дай Боже. Щасливо. Щасливо. Здорово, щасливо.